9 година, вже 28 хвилина. Усім доброго ранку продовжує бажати, але вже не з Либою ми зараз тут. У мене в гостях пішов Наталія Струк і Віталій Крутяков. Будемо спілкуватися ми про те, як же гаряче, що вчора обговорювали у великому шоу «Говорить Великий Львів» у студії. Добрий ранок. Доброго ранку усім. Ну, вчора було гамірно, вчора було гаряче, вчора було дуже емоційно. Ви як взагалі після таких ефірів, як підходите? Насправді важкий вчора був емоційний ефір, зокрема тому, що теми були такі. Ми хотіли говорити про річницю Майдану чергову. 20 лютого це були ті найгостріші бої, коли вбили Небесну Сотню. 6 років минуло, але ті події, які протягом тижня відбувалися і тут у Львові, і в Санжарах, пов'язані з коронавірусом, і з людьми, яких евакуйовували з Уханю, внесли свої корективи. І поєднати ось ці дві теми, з одного боку говорити про велич українського народу, який зумів так себе поводити тоді 6 років тому, і коли ми бачимо кадри з Санжар, коли є розбиті вікна і каміннями кидали в автобусах, складно це все докупи звести. Але я тут зразу скажу ремарочку, що, звичайно, що я не хочу абсолютно у всьому звинувачувати наших людей. Я думаю, що зараз ми також про це поговоримо. Тому що звинувачувати їх в тому, що вони вийшли протестувати проти того, що влада зробила недостатньо, це не зовсім правильно. Кидати каміннями в автобуси точно неправильно, але... Я не бачила жодного відео, як ці каміння летіли в ці автобуси, але я бачила скло розбите. І зрозуміти те, що там в Санжарах були люди, які, очевидно, цю ситуацію використовували, зокрема, і проти українців, ну, цілком можна припустити. Ну, от я навіть, от мій голос, підсівши, якраз є свідченням вчорашнього ефіру, я не те, щоб не погодився би з Наталкою, але насправді, то знаєте, з якого боку поглянути на цю ситуацію, тому що дуже багато, я назву це антиукраїнських сил, дуже тісно і дуже швидко пов'язали річницю Революції Гідності, і все, що відбувалося в Нових Санжарах, на Львівщині, на Тернопільщині. Все дуже чітко. В них картина вималювалася класно. Тобто ось ця країна, яка боролася на Майдані, ось дивіться, це люди, які вас закликали на Майдан, дивіться, що вони витворяють. І якраз, а це вже продовження того, що говорить Наталя, є так звані спеціальні інформаційні операції, про які пише в своєму Фейсбуці Юрко Михайльчишин. І можливо, і дуже ймовірно, що станом на вчора, не тільки у Нових Санжарах, а й на Львівщині, а й на Тернопільщині ми мали такі певні підбурювання до цих протестів. Я от не знаю, чи влада в цьому замішана, але те, що вона дивним чином поводилася, заплутавши всіх людей. І так довіра до суспільства, як ми побачили, до влади, до всіх, хто їй говорить, не є великою. Люди бояться, люди не довіряють того, що їм говорять. А влада ще й не говорила, куди летить цей літак. Була купа версій, і люди були справді сполохані, перепрошую, сполохані в зв'язку з тим, що куди їхати, як їхати. І те, що в нас в Винниках відбувалося, в нас вчора на ефірі був Володимир Курт, він гарно це все пояснив, тому що насправді ми не знаємо, як би люди поводилися, якби їм було чітко сказано, що це буде на Львівщині, тому, тому і тому. А не так. Або не буде на Львівщині. Можливо, на Львівщині. Альтернативний варіант. Можливо, на Львівщині, а можливо і в Винниках. А ні, ми проводимо навчання, тому що це були давно заплановані навчання. І вивозимо хворих з Винниківського госпіталю. Чому так відбувалося? Можливо, простіше було сказати, чесно, відверто. Є 3 варіанти. Є Харківщина, ну тобто Полтавщина, а в Харків прилітаємо. Є Київ і є Львів. І тому буде там, там і там. Такі і такі причини. А в нас, знаєте, щось таке відбувалося. Давайте Курта послухаємо. Влада, на мій погляд, коли починає говорити про те, що десь живуть не такі люди, не настільки гуманні, не настільки душевні, прикриває свої прорахунки. Місяць часу весь світ здійснює заходи по боротьбі і по запобіганню поширенню цього вірусу. Що робить Україна? Перші особи держави роблять заяви про величезну небезпеку. Попри це, жоден український канал не інформує, не проведена кампанія роз'яснення стосовно самого цього вірусу, його небезпеки, в який спосіб готується персонал, медичний персонал в Україні, чи достатньо технічних засобів, чи приведені в певну готовність медичні заклади, чи можуть вони приймати хворих з інфекцією. То найлегше зараз вийшло звинуватити всіх українців, галичан, а тепер вже й полтавців в якомусь такому людському дикунстві. І цим фактично у Фейсбуці всі ж займалися. Ми ж бачимо ці пости, ми якось так, знаєте, співпереживаємо, кажемо, що з нами живуть, просто оточують нас жахливі люди, які не хотіли пустити цей борт. Ну я не знаю, якщо людина працює 30 років в цій лікарні і вона об'єктивно, оцінюючи ситуацію, каже, що ця лікарня не готова до того, щоб приймати такого рівня з підозрою людей на хворобу, чи на зараження вірусом, ну то як вона має себе поводити? Знаєш, чому що? Вона має бути за? Тут навіть, якщо так от аналізувати зараз, вже так повністю, коли всі холодний розум, хоча в нас журналістів він завжди холодніший, ніж решта, хоча було роз'яснення, якщо є три заклади, так, оце резервний наш у Винниках, то потрібно було провести цю роз'яснену роботу хоча б з працівниками, хоча б зібрати якийсь консиліум, зрозуміти, що можливі такі варіанти, почути думку, власне, тих працівників. Ми знаємо, що Зоряна Скалецька, наша міністерка, яка з якоїсь дивної, я вважаю, це піар-причиною, буде відбувати карантин у Нових Санжарах, вона львів'янка. Ну, вона давно живе в Києві, так, але вона закінчувала львівську школу, і, напевно, тут є коріння, можна було приїхати, поспілкуватися, бодай поспілкуватися з людьми. Зараз у Львівській облдержадміністрації говорять, що навчання у Винниківському госпіталі, а саме події в Винниківському госпіталі викликали таку хвилю паніки в нашому місті, зокрема у Винниках, що навчання були заплановані 20 січня, можливо і так. Вчора у нас був Андрій Булкун, радник голови Львівської облдержадміністрації Максима Козицького. На жаль, Максим не знайшов часу, аби завітати до нашої студії. Хоча, на наш погляд, в такі тривожні і критичні моменти перші особи міста, області, держави мають виходити і пояснювати людям, але тим не менше. От Булкун каже, 20 січня був наказ про проведення цих навчань. Ну, що вони не розуміли, що якщо їх провести 19 лютого напередодні прибуття літака з Уханю, коли вже третій день країну трусить від тих всіх панічних настроїв, що всі сприймуть це зовсім по-іншому. Можливо, було 20 січня, я, можливо, в датах помиляюсь, так, але завчасно було призначено це перевірки. Я не сперечаюся, але хто про неї знав? Про неї треба було місяць говорити, тому що всі переживають з приводу коронавірусу, який лютує в Китаї. От всі переживають, всі про нього знають і сприймають його, як там, вибачте мене на слові, як дуже серйозну хворобу. Ну і влада, от що дивує їхня позиція, принаймні ті спікери, які до нас ходять, вони зразу намагаються знайти когось крайніх винних. Ну якась і разом з тим вони кажуть, що вони там інші, нові, в них нова комунікація, яку ми вже всі побачили, але шукають якесь виправдання і причини. От давайте послухаємо коментар Булкуна. Деякі сили це розбурхали. Сили розбухли це в суботу, ви знаєте. Які сили в нас на Львівщині це розбухали? Партії Порошенка, пан Самардак. І потім пан Селюка це підхопив, розумієте, і розсіяли паніку. Кожного дня була комунікація голови, кожного дня ви чули його слова. Я був у вас на ефірі минулого вівторка і говорив чітко все, що ми робимо. Які проблеми? Погоджуюсь з паном Булкуном. Він був на свій вівторок і в четвер на ефірі, в прямому ефірі. І багато про що говорив. Але тим не менше, у Максима Козицького паралельно у Фейсбуці з'являлися неоднозначні пости, де він начебто і не заперечував приліт літака до Львова, але і на 100% не спростовував. Це такі були, знаєте, називаємо їх відкритий пост без відповіді. Тому люди це читали, і люди переживали. Знаєте, зараз знайти крайнього, український народ крайній, ще хтось крайній. Я розумію, що Львівська облдержадміністрація насправді в цій історії мало що вирішувала. Це все мало йти по вертикалі прем'єр-міністра. Але і комунікація від них була недостатньою, тому що її пост Зеленський написав і прем'єр-міністр. Пост в Фейсбуці. І дивіться, просто зауважте, наша влада, вона любить і вона вміє розказувати історії. І наш народ любить історії. І сьогоднішній пост Володимира Зеленського про те, що ми будемо визволяти дівчину з Ухання з песиком, яка там залишилася, оце і буде тою красивою історією влади в цій всій ситуації. А при цьому ця дівчинка записує президента України розмови, і кому вона відсилає ці розмови? Анатолію Шарію. Проросійському блогеру. Є ж відео, вже є, вона йому висилає це відео, і він використовує це в цілях дискредитації України. Ми сьогодні з Боді Либо якраз говорили пост в Фейсбуці, що це буде трипл-дабл, якщо Росія зараз забере дівчинку до себе. Скаже, ми її прихистимо. Ну, Шарія все-таки недаремно саме це відео в нього опинилось. Можливо, це гіпотетично. Знову ж таки, про комунікацію. Якщо б було просто сказати, є Харківська область, є Київщина, є Львівщина, три ОДА, підготуйтесь, будь ласка, от, плацдарм повністю. Вийшли до людей, поговорили, розказали. Все окей. Я думаю, ситуація була інша. Бо зараз от звинувачити людей, які були в невідомості, найпростіше. От влада могла би себе обезпечити, так, якби вони справді вийшли, офіційно заявили. І після того почались би ці всі незрозумілі протести, от тоді складно. А те, що відбувається в Нових Санжарах, ну знову ж таки, ми ж бачили, хто вчора першим приїхав до Нових Санжар. Поки прем'єр-міністр і міністр охорони здоров'я сиділи в Києві і думали, що робити, туди приїхав Арсен Аваков, який комунікативну історію свою відпрацював непогано. Але ми прекрасно знаємо, що у Арсена Авакова є багато різних ресурсів, як для того, аби заспокоювати масові заворушення, так Завольон скаже, так і для того, аби ці масові заворушення підштовхувати. Ті, хто розуміється на українській політиці, вони все зрозуміють, я думаю. Ну і не менш важливою темою, яку вчора ми обговорювали, це якраз річниця Майдану, це День Героїв Небесної Сотні, який ми в Україні відзначаємо. І в центральній частині програми ми запросили до головного мікрофона батька, героя Небесної Сотні Григорія Жиловагу. І цей чоловік весь цей час, відколи його син, його вбив снайпер, займається тим, що по крупинках шукав ці факти, як його син помер. І не тільки він, а й ті інші люди, яких вбивали, жорстоко розстрілювали на Майдані. Давайте послухаємо, що він каже. Ми з нашими родинами, не покладаючи рук, збирали дані, факти, відео. Всі ті матеріали ми передали в прокуратуру. Була створена слідча група на чолі з Горбатюком, яка займалася цими питаннями і досить багато в цьому плані зробили. Власне, по розстрілу 20-го числа вже 2 роки йшли суди. Суд доходив до завершальної стадії, до винесення вироку. Але всі чудово знають, вся держава, вся Україна, як поступило теперішнє керівництво держави. В жовтні цей відділ закривають Генеральної прокуратури, який займався. Його вже переформатовують. Його вже передали частина, ну, наскільки я маю інформацію, 32 слідчих з прокуратури перейшло в ДБР. Але в нас знову ж є питання до ДБР. Знаєте, що важливо? Важливо, що змінюється вектор дискусії з приводу Майдану, тому що нова виконувачка обов'язків керівника ДБР, пані Венедиктова, говорить, і вона повторює. Це не помилка, це вона не умовилась випадково. Так? Вона говорить про те, що для того, аби якісно розслідувати справи Майдану, треба скасувати амністію. Амністію для мітингувальників. Але що ще важливо? Що важливо? Можливо, я припускаю, так, для слідчих було би простіше. Але дуже часто зараз згадують про, що є загиблі мітингувальники, а є загиблі і правоохоронці. І про них також треба говорити правду. І от маємо цю ситуацію, коли Майдан потихеньку, і я в цьому переконаний, багатьма непроукраїнськими силами зводиться не до боротьби України за свою державність, а до боротьби когось з кимось, кількох груп за інтересами. Так, на жаль. І тут і блоги цих проросійських спікерів, про яких ми згадували, і блогерів свідчать про те, тому що вони теж цю тему показують саме в такому руслі. І найгірше, що все-таки цинізм влади тепер полягає в тому, що вона замість того, щоб поставити якусь жирну крапку в цьому всьому. Тому що Володимир Зеленський восени, коли була річниця початку революції, казав про те, що там до 20 лютого було би добре вже знайти от всіх цих винних і все довести до кінця. Цього не сталося. І ми також це мусимо констатувати. Насправді цінності ідеали Майдану зараз, якби це пафосно, так, воно пафосно звучить, не звучало, але вони зараз є слабкими і вони хиткими є. їх, ну, не так, вони не те, що слабкі, вони далі сильні, але, скажімо так, люди, які проти них, зараз сильні, як ніколи. Так, як ніколи після 2014 року. Давайте послухаємо Ганну Глубкову про наші загрози. Загрози, які є для державності, вони нікуди не зникли. А внутрішньо, чварами, ми стали навіть слабшими. І тому, очевидно, я хотіла, щоб ми стали нарешті нацією марафонців. А бути марафонцем – це означає мати витривалість і розуміння. Дуже, дуже надзвичайно важливим є для нас це оця, знаєте, мудрість, немоційність. Тому що зараз будуть спроби штовхнути нас на ще один Майдан. І в цьому ще одному Майдані може запалати вся хата. І ми можемо втратити Україну, не просто розділ. Дуже слушна думка, до речі. Власне, знаєте, це важливо зараз для нашої держави, тому що у нас звідусіль насправді, і ми не можемо говорити, що це проросійські сили, проросійські канали, рука Путіна. Нам звідусіль нав'язують какую разницю. Ну от яка різниця, якою мовою? Яка різниця, які сусіди? Головне, щоб вони всі хороші були, так? І Польща хороша, і Білорусь хороша, і Росія наш сусід. Оця яка різниця може згубити країну. І насправді, от у нас ще був кіборг Андрій Шараскін в студії, він говорив дуже сильні слова про яку різницю, і в тому числі, що ми її допустили. Давайте послухаємо. Дуже багато хто не розуміє і, власне, каже, що яка різниця. Він не усвідомлює, що це зло. І поки він не усвідомлює цього, то він насправді не є грішним. Я би поборовся таки за тих, що не усвідомлюють, які ще не є грішним. Але якраз з тим, щоб... І дуже жорстко от якраз боровся з тими, які чітко розуміють, що є гріх, і роблять вигляд, що його не помічають. Ну от, власне, і вчора ми бачили, що і ми не знаємо, хто це спровокував нових санжарах. Знову ж це дуже тісно переплелися. Та що чи усвідомлювали ці люди, що вони роблять, і той, хто кидав камінь, що він робить, чи він робив це свідомо? Чи свідомо, так. Тут ми не можемо знайти на це відповідь зараз у питанні, але, власне, навіть про Львів, я просто був вчора дуже здивований, не те, що здивований, я був шокований, коли я прочитав на BBC, так, уже про Львів, про Тернопіль, це все відзнято, Львів відкритий для світу, перекреслено, Львів закритий для світу, теж такі меми гуляють. Якось не дуже хочеться, щоб по кількох людях, і знову ж таки, мені здається, ну, не можна журналістів здавати, знову ж таки, але є дуже вагома причина розуміти, хто і для чого це робить. Дивіться, тут проблема зараз в чому? Що українське суспільство загалом, і в тому числі на Західній Україні, напевно, в першу чергу, це такий величезний оголений нерв, так? Ми політизовані справді, так? Ми живемо цими новинами зранку до вечора. І тут зманіпулювати оцею величезною кількістю людей дуже легко, насправді, мусимо це визнати, але українська влада має достатньо, як на наш погляд, інструментів, якими вона просто не користається. І тому вона віддає оцих простих людей, які просто хочуть захисту від держави. Це основна функція держави, і про це не раз говорив Зеленський. Просто захисту. Якби вони відчували себе захищеними в цій державі, не відчували цієї небезпеки, не було б нічого у Винниках, не було б нічого у Тернопільщині, де там блокували ці медобори. Значно спокійніше було на Полтавщині. А коли ми розуміємо, що українська влада не до кінця виконує свою функцію захисту, то тут входять на авансцену інші сили, які, можливо, і провокують те все, що відбувалося. Хоча я також мушу визнати, що деякі вчинки простих українців справді вражають зі знаком мінус. Люди не розбираються, люди не читають там банально в інтернеті. Навіть статистику не треба проводити, та залізьте в інтернет, подивіться, що від коронавірусу гинуть переважно люди за 80. Вже є 2 факти вилікуваних українців на цьому лайнері, що стоїть перед Йокогамою. Не так все страшно. Але карантин це ж... зняли з лайнера вже. теж. Але нам також, я про це в студії теж намагалася говорити, треба робити поправку на те, що ці люди, які про це говорять і цього бояться, в них пам'ять така, в них досвід негативний попередніх років. Вони самі застали ще Чорнобиль, коли інформацію не розкривали, коли це все приховувалося. І якщо вони зараз, оце їм складається в паралель, то нам також треба задуматися, чому так, чому ця влада в них асоціюється з тим, що їм також щось недорозкажуть, а завезуть сюди біологічну зброю. Звісно, що ми більш просунуті, ті, хто сидить в інтернеті, може почитати іноземні медіа, і ці заголовки про Україну, вони для нас звучать прикро. І ми розуміємо, що інформаційна кампанія пішла нам не на плюс. Але я також розумію і цих старших людей. От я повністю їх можу зрозуміти. На жаль, в нас десятиліття негативної політичної пам'яті. Політиків, які готові обдурити українців. І я хочу додати. Ми навіть можемо припустити, що справді, коли було оце відчуття нагнітання ситуації, навіть кажуть, от багато порохоботів з'явилося в інтернеті, вони вкидають, нагнітають ситуацію. Так, це політична боротьба, можливо, була присутня. Але мені дуже неприємно, що у відповідь, навіть якщо існували порохомоти, з'явилася купа підтримувачів влади, які почали, і це були навіть, це не боти, це реальні люди, це львів'яни, які починали накидувати того лайна на Галичину. Я не кажу, що вже за Галичиною це відбувалося. У нас всередині нашого міста з'явилося купа людей, які казали, все, це не люди. З ними каші, як то кажуть, не звариш, це так м'яко кажучи. І це прикро. Ми дуже легко ведемося на ці інформаційні. І от на цю інформаційну провокацію накинутися на, дійсно, тих жіночок старшого віку, які справді пам'ятають Чорнобиль і пам'ятають, що їх завжди влада дурила, накидувалися вже молоді люди, які сидять в інтернеті, які порівнюють дуже багато ютуб-каналів, фейсбуків. Ну, словом, мають просто безліч інформації для того, аби порівняти. І от таке відбувається. Бачите, ми так від Майдану до коронавірусу, від Майдану. Вчора так змусили. Давайте наостанок послухаємо Остапа Дроздова, його такий алегоричний спіч. Послухаємо, а потім підсумуємо. Для мене все оце жижа, яка просто придивляється, хто кого перебоже, навіть в україно-російській війні. Не для мене просто є желе. Воно тому є желе, що воно і ніяке. А модерну історію, справжню історію своєї країни пишуть 5, 7, можна навіть і менше, 3%. І це є та стріла, яка завжди легко проходить через желе. Я ніколи би не боявся кількісної переваги ідіотів. Тому що вони є желе. Треба просто бути стрілою. Але є проблема. Насправді, ми це в студії також обговорили. Наша стріла дуже часто пробиває желе, про яке говорить Остап Дроздов. Вона його пробувала в 91-му році, але потім ми спокійно дали прийти до влади так званим червоним генералам. У 2004 році стріла пробила, і потім желе її знов огорнуло, так. І в 2014 році це відбулося, і зараз бачимо. Нам, знаєте, треба бути завжди цією стрілою. Хто це говорив про марафон? Гопко? Гопко, так. Дуже правильно. Я би от викримав, я би навіть як червоним це записав, що ми, українці, мають бути готові до марафону. Що ми не 100-метрові бігуни, і навіть не кілометрові. Ми маємо бути сильними і пробігти, пройти цей марафон. І насправді наші спікери також говорили про те, що зараз ситуація така, знаєте, вона доведена до точки кипіння. І тут дуже важко в ній якось і зберегти цей спокій, і розуміти, що, ну і тут і львів'яни, які нас слухають, ми повинні розуміти, що як не крути, але Галичина була в авангарді цих подій. І цю свою історичну роль не треба відкидати. Її треба навпаки підкріплювати чимось позитивним, згадувати постійно про ці принципи, на яких базується наша ідентичність, і робити добре те, що ти робиш на своєму місці. І, мабуть, Оксана Юрінець, яка вчора емоційно відреагувала на нашу дискусію в студії, вона про це хотіла сказати. Давайте послухаємо. Не виспавшись ще після Майдану, довелося робити цю роботу, яка була дуже складною. Спати інколи по 4 години, але розуміти, що ти представляєш державу і Україну. На жаль, в цій Небесній Сотні є і мій родич. Це Роман Верениця. І з тими людьми ми спілкувалися дуже часто. Мені сьогодні важко говорити ще з тої точки зору, що ці похорони треба було пережити особисто. Мені здається, що зараз для нас важливо, дуже важливо, цей вірус внутрішній, вірус зневіри в наші ідеали, який проникає уже всюди. Оцей вірус лікувати. І він для нашої держави зараз значно небезпечнішим є, ніж коронавірус. Тому що нам насаджують, насаджують і насаджують. Все, що ви робили на Майдані, неправильно. Все, що ви робите зараз, неправильно. Потім порівнюють тих людей, які вийшли на Майдан, от кричать, от дивіться, хто створював Майдан? Галичина, Тернопільщина, Львівщина. І дивіться, що робить Львівщина, коли треба прийняти українських хворих. Так, ми маємо зрозуміти, що нас зсередини роз'їдає вірус. І він в тому числі спричиняє ці не зовсім адекватні реакції людей на те, що до Львова прилетить літак. Так. Треба перемагати вірус і бути здоровими громадянами здорової, сильної України. Дякую за те, що прийшли. Від нас з вами залежить теж багато чого. Це інформування. Дивіться, друзі, що говорить Великий Львів щочетверга о 19:00. Тоді точно будете знати більше. Наталія Струк, Віталій Крутяков були у нашому пост-шоу. Почуємося наступної п'ятниці. Гарного вам дня. Дякую.